Біля Боздоського парку на одній з прилеглих вулиць, де розташовані приватні будинки, демонтували автоматичний шлагбаум, адже він перешкоджав руху. Та й встановлений незаконно на дорозі загального користування. В Ужгороді є кілька десятків самовільно встановлених обмежувачів руху. Майже всі нелегальні. Всі шлагбауми, які встановлюються на дорогах, вони є незаконними. Міська рада, наскільки я знаю, на протязі 6 років не дала ні одного дозволу на встановлення шлагбауму на дорогах загального користування. Це виходить протирічить вимогам із законодавства МЧС. І плюс, якщо брати спецмашини, то спецмашини не можуть під'їхати своєчасно туди, куди їм потрібно. Більшість таких самовільних обмежувачів знаходяться в так званих елітних районах, де слугують захистом від сторонніх людей та машин. Найбільше їх в районі БАМу. Тут на одній дорозі по 2 шлагбауми – автоматичні та металеві, так звані обмежувачі великогабаритних машин. Їхня висота – 2,5 метри. За правилами, шлагбауми можна встановлювати лише на бічних дорогах, тупикових вулицях, на в'їздах, до подвір'їв деяких новобудов. Щоб зробити це, обов'язково треба отримати офіційний дозвіл у міській раді. Ось цей шлагбаум в центрі міста – один з прикладів легально встановлених обмежувачів руху. Адже знаходиться він на бічній частині, перед в'їздом до багатоповерхівки. Правоохоронці теж мають щопівроку проводити огляд вулиць і фіксувати незаконні обмеження руху. Проте поки на демонтаж жодного нелегального шлагбауму не видали припис, бо реагують на подібні ситуації лише після колективної скарги мешканців міста. Аби встановлення шлагбауму вважати законним, мають бути відповідне погодження від міської ради та патрульної поліції. Якщо ж документів нема – штраф. Якщо немає, то видається припис або на демонтаж, або на вироблення відповідних документів, тобто погодження, встановлення того чи іншого пристрою. Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність згідно 139 статті. Наше звернення також вважається скаргою, тож обіцяють усі наведені у сюжеті факти перевірити. А поки вулиця міста перекриті такими шлагбаумами, це заважає не просто ходити чи їздити по них місцевим жителям, але й спецмашинам. У разі нещастя запізнитись може швидка чи пожежна.